найрозумніші речі сказали вже переді мною. І я коли 20 років тому стояв так, як ви, я вже думав, що я вже все знаю, все вмію, і розумних рад не шукав. Але сьогодні, як той, хто народився в Харкові, хто служить сьогодні в Харкові, хочу вам сказати дві простих речі. По-перше, пам'ятайте, ви насправді надія ваших батьків, надія вашого міста, надія цієї держави, всі ви. І друга річ, Бог вас дуже любить. Господь наш Ісус Христос віддає життя за кожного з вас. Тому не бійтеся помилитися. Як каже папа Франциск, дійте. Якщо впадете, згрішите, прийдіть, покайтеся, а потім повставайте і йдіть далі. Бог вас любить. А тому все те, що є погане, можна буде подолати. Тому довіряю вас сьогодні під опіку Господа нашого Ісуса Христа, нашої Пречистої Богородиці Марії, всіх святих. Слава Ісусу Христу! I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals. Straight from inside.